найбільша дія сили тяжіння створювала в галактиках зорі, планети, їх системи. Так утворилось Сонце та Сонячна система. Земля пройшла кілька етапів еволюції, протягом яких її поверхня освітлювалася. Проходило формування рельєфу, з'явились водна оболонка, гідростат та газова атмосфера. Вважається, що їх створення є наслідком вулканічної діяльності. Викидували пари і газів з внутрішньої частини мантії. Утворення світового океану стало наслідком численних виважень вулканів та метеоритних бомбардувань поверхні землі людяними метеоритами. У водному середовищі океанів зародились перші живі організми. Гідросфера планети – це сукупність всіх водних об'єктів Землі. Океанів, морів, озер, рік, боліт, підземних вод, льодовиків та сніжного покрову. Майже уся вода сконцентрована в морях та океанах. І вона солона. І лише 3% припадає на прісну воду суходолу. При цьому 3/4 прісної води перебуває в льодових куполах Арктики і Антарктики та гірських льодовиках. Близько 1/4 під поверхнею землі. І менше 1% – це поверхневі води річок і озер. На воду, яка знаходиться в атмосфері, припадає 0,4%. Океани, річки, озера, льодовики – це видимі частини гідросфери та кругового обігу води. А підземні води, зокрема глибокі, артезіанські, невидимі його частини. Глибокі водоносні горизонти утворювалися разом із формуванням землі протягом сотень мільйонів років. Так, Седуманський водоносний горизонт утворився 100 мільйонів років, а Юрський – 150 мільйонів років тому. І до сьогодні вони зберігають найчистішу питну воду, надійно захищаючи її від зовнішнього впливу. Наприклад, глибина Седуманського артезіанського горизонту біля Києва становить 220 метрів, а Юрського – 380 метрів. Населення планети складає близько 7 мільярдів людей. Людина – живий організм, і вода – його основа. Чиста природна вода наповнює кожну клітину організму. Вона відновлює життєві процеси, і людина відчуває приплив життєвих сил та енергії. Також вода – основа всієї людської цивілізації. Ще вона дає людям чистоту, приносить радість і відпочинок. Поки буде вода, житиме планета. Дощі будуть зрошувати землю, річки продовжать свій біг до океану, дерева і квіти прикрасять землю, тварини приходитимуть до водопою. Будуть рости красиві міста, і в них будуть жити щасливі люди. Ми, люди, повинні ставитися до води з повагою, щоб чистої води вистачало для наступних поколінь.